22 грудня архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі відзначає храмовий празник. До свята у храмі готуються заздалегідь, зокрема проводять реколекції. Духовні науки виголошуватимуть з понеділка, 17 грудня. Їх вірні зможуть почути під час кожного богослужіння о 7, 8.15, 13.15 та 18 годинах. Цьогорічні духовні науки ми готуємо на основі нового катехизму Української греко-католицької церкви. Тобто будуть підніматися ті тематики, властиво, які є наукою катехизму. Головне – це об'явлення Пресвятої Трійці, це є молитва, святі тайни, життя духовних для кожного християнина, а також значення соціального виміру життя церкви у родині та суспільстві. Настоятель архікатедри Андрій Романків запрошує вірних взяти участь у реколекціях. Ми запрошуємо всіх наших парафіян, усіх людей доброї волі збагатитися, поглибивши вивчення нашого катехизму, правд віри, для того, щоб утвердитися у вірі, але також і духовно, піднесено приготуватися до храмового празника. Буде також нагода посповідатися, поспілкуватися з духовниками, так що запрошуємо всіх від малого до великого взяти участь у цих духовних науках приготування до нашого храмового празника. Безпосередньо на свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в неділю 22 грудня в архікатедрі об 11 годині відправлять архієрейську літургію. Очолить її архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк. Разом з ним співслужитимуть три єпископи – Бучицький владика Дмитро, Луцький владика Йосафат та Одеський владика Василь. Пряму трансляцію архієрейської літургії можна буде побачити на телеканалі ТВ4. А ввечері в архікатедрі після богослужіння о 17 годині відбудеться духовно-мистецький концерт органної музики Тернопільського муніципального оркестру.